Анна Гроцька – випускниця Хмельницького НВК номер 2. Аби випускний запам'ятався, разом з однокласниками почали готуватися до свята ще в січні. Гроші на репетиції витратили, а танець так і не встигли вивчити. Ми не цінили те, що ми маємо. Ми ходили в школу кожен день, нили про те, що як ми хочемо її вже закінчити, Боже, як добре, що закінчуємо. І ось отак внезапно карантин, і ми всі зрозуміли, як сильно ми сумуємо за тими часами. Старшокласниці Хмельницької гімназії номер 1 за останні 3 місяці вперше зустрілися біля школи. Випускниця Анастасія розповідає, хотілося побачити усіх вчителів та однокласників не на екрані. Таке враження, наче фінішу не було. Таке враження, наче все-таки 1 вересня ми знову прийдемо сюди, в гімназію. Я вважаю, що сукня – це не головне в випускному, в останньому дзвонику. Головне – це атмосфера, головне – це зустріти своїх друзів, вчителів. Тобто це можна зробити і в джинсах, і в лісі, з шашликами. Аліса, як і Анастасія, теж майбутня медалістка. Дівчина мріяла вдягнути сукню, яку придбала на випускний. Далі я планую йти в юридичний виш, так як я займаюся вже правом 3 роки, тому для мене це дуже цікава спеціальність. Але, звичайно, можна це переступити без останнього дзвоника. Просто останній дзвоник – це, мабуть, така жирна крапка у цій справі, а так трошки змазана. Попри виклики, пов'язані із карантином, успішністю гімназистів директор закладу задоволений. Сподівається, що медалі вручатимуть після завершення ДПА і ЗНО. В цьому році у нас 21 учень є претендентами на нагородження золотими та срібними медалями. У них незвичайне завершення навчального року. Такого в Україні ще не було. І десь в цьому щось і є. Це запам'ятається на все життя. Але вони отримують все, що їм потрібно, тому що вони заслужили, вони того варті. Ми докладемо максимум зусиль, щоб успішно, якісно, класно і цікаво вони завершили навчання в 11 класі. У гімназії завершують навчання 93 випускники. Для них, а також 5-класників, активістка учнівського самоврядування підготувала спеціальний ролик. Ідея виникла на початку травня, коли стало очевидно, що випускних не буде. Героями стали учні з 5 до 11 класів. Це їхній останній день в школі, і вони мають відчути ту атмосферу, ще раз відчути дух гімназії, ще раз побути з нашою гімназійною родиною, тому що більше у них не буде можливості. Вони працювали над вальсом, вони шили сукні, вони вже замовляли театри, і вони готувалися до цього, але я старалась зробити все можливе, щоб дати їм відповідну альтернативу, щоб вони відчули те саме, що вони могли відчути на звичайному святі. Цього року випускники майже 2800 дев'ятикласників та 1500 11-класників. Орієнтовно 200 свідоцтв зі знакою про закінчення 9 класу, а також очікуємо, що буде 145 золотих медалей медалістів і 40 срібних медалістів. Карантин вніс певні корективи у режим навчання учнів, але я впевнена, що до випуску учні почали готуватися і з початку навчального року, і вони знали, що вони навчаються у випускному класі, тому інтенсивно працювали над тими предметами, які потрібні. Сьогодні вперше в історії усіх хмельницьких шкіл останній дзвоник лунає онлайн. О 10-й школярі увімкнули свої гаджети та долучилися до загальноміського останнього дзвоника. І ви вже можете бути свідомі того, що ви в історії відтепер назавжди, тому що тільки вам і вашому поколінню судилося мати такий особливий останній дзвінок. Я бажаю вам розуміння, що за свою життєву дорогу відповідаєте ви самі. Я бажаю вам максимально правильного вибору. Будьте сильними, будьте успішними і разом творімо успішний Хмельницький, успішну велику Україну. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Ірина Митюк. Новини міста.